друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупанти Луганська та російські пропагандисти повідомили, що вранці 15 травня зафіксували прильоти в району автовокзалу. Вони також твердять, що було завдано удар по колишньому авіаційному училищу штурманів. Два прильоти в район автовокзалу в Луганську. Швидше за все, ракети б'ють за тим самим сценарієм. Найімовірніше, удари завдало британсько-французькими ракетами Storm Shadow. Також пропагандисти заявляли, що удар завдано по району колишнього авіаційного училища штурманів. Повідомляється, що місце вибуху оточене, працюють екстрені служби та силовики. У районі прильоту виявлено фрагменти ракети іноземного виробництва, твердять пропагандисти. Удар нанесли і по залізниці. Понад 5 вагонів із боєприпасами та особовим складом злетів в повітря. Після серії вибухів в Луганську окупаційна влада вирішила вимкнути в місті мобільний інтернет, нібито заради безпеки. Про це повідомив ватажок угрупування ЛНР Леонід Пасічник. У зв'язку з посиленими обстрілами Луганської Народної Республіки ухвалено рішення про тимчасове призупинення роботи мобільного інтернету на території республіки, заявив гауляйтер Луганщини. Пасічник закликав жителів регіону поставитися з розумінням до відсутності нормальних для сучасного світу умов життя. За його словами, мобільний інтернет якимось чином загрожує життю луганчан. Найважливіше зараз зберегти життя і здоров'я людей, особливо життя наших дітей, заявив терорист. Вчора під вечір у Луганську пролунали два потужні вибухи. За даними терориста Ігоря Гіркіна, бавовна трапилася на заводі радіоелектроніки і нафтосховищі. Кадри, що з'явилися в мережі, говорять про серйозні руйнування на цих об'єктах. У суботу окупований Луганськ наздогнала нова бавовна. Пролунали вибухи у старій будівлі Академії МВС. Подробиці поки невідомі, але і на цьому об'єкті спостерігаються значні руйнування. Юрій Бутусов пише наступне. Storm Shadow французи дали їй марку Scalp, є найсучаснішою та найдорожчою системою авіаційного озброєння Великої Британії та Франції. І це стратегічне рішення відкриває шлях постачання далекобійної високоточної зброї НАТО, що дозволить Україні відповідь на терористичні атаки російських калібрів вражати російські цілі на велику глибину. Дальність до 560 кілометрів, бойова частина 450 кілограм для ураження особливо захищених об'єктів в політ на надмалих висотах, технології малопомітності, висока точність. Ця зброя більш ефективніша, ніж американські балістичні ракети AT-ACMC, які з часом ми також безперечно отримаємо. Країни НАТО фактично зняли останні обмеження і почали поставки Україні найдорожчих та найсучасніших зразків власного озброєння. Це значить, що якість та кількість підтримки України у війні посилюється та буде посилюватися. Росія у цій гонці озброєнь не має ніяких шансів. Оскільки характеристики британсько-французької ракети Storm Shadow відомі, можемо ці нові фактори визначити. Нове високоточне озброєння великої дальності до 560 кілометрів, що дозволяє Збройним силам України атакувати будь-які об'єкти на усій окупованій території Криму та Донбасу. Крилаті ракети мають і саме наведення, щоб атакувати та знищити не тільки наземні об'єкти, але й будь-який корабель Російської Федерації у Криму та далеко у морі, що ще більше обмежує і без того обмежену операційну зону російського флоту у Чорному морі. Застосування ЗСУ сучасної тактики бойової авіації НАТО по прориву системи протиповітряної оборони, значне підвищення ударних спроможностей старих радянських літаків ЗСУ. Російська ППО зосереджена на боротьбі з ракетами, які рухаються по балістичній траєкторії, ракетами типу «Хімарс» та точка «У», «Вільха», «Смерч», «Ураган», натомість крилаті ракети та низьковисотні цілі, як це показав рейд наших гелікоптерів на Білгород, та ударними дронами типу «Стриж». Росіяни часто навіть не можуть помітити, не маючи необхідної мережі низьковисотних радарів. Необхідність розосередження засобів ППО Збройних сил Російської Федерації для прикриття особливо важливих тилових об'єктів значною кількістю радарів та зенітно-ракетних систем для пошуку та ураження швидкісних низьковисотних цілей, що значно послаблює ППО Російської Федерації у цілому. Витрата ресурсів на посилення оборони та укладання логістики за межами радіусу дії ракетних систем «Хімарс». Витрата додаткових ресурсів на пошук місця базування та ураження української ударної авіації та місць зберігання керованих авіаційних ракет як найбільш дієвого засобу протидії. Загальний висновок: Україна стрімко нарощує свій арсенал озброєнь, наші ударні можливості суттєво зросли. Постачання таких систем, як Storm Shadow, показує, що НАТО зробить усе, щоб не допустити поразки України. У світі розпочалася нова гонка озброєнь, і у зіткненні з технологіями та промисловістю НАТО Росія не зможе здобути перемогу. За умови збільшення масштабів постачання далекобійної високоточної зброї, Росія навіть в умовах позиційної війни буде нести неприйнятні втрати, які вона не зможе відновити. До зустрічі.
інші друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!